Ми звертаємося і розпитаємо про це в речника МВС України Артем Шевченко з нами на зв'язку. Артеме, добрий день. Добре. Розкажіть, будь ласка, що саме сталося в Мукачевому? От офіційна версія, що це за перестрілка і яку зброю застосували злочинці? У Закарпатській області зараз триває спеціальна операція з блокування, роззброєння і затримання банди, яка сьогодні в суботу здійснила напад на цивільний об'єкт у Мукачевому. Застосувавши гранатомети, бандити знищили два міліцейських автомобіля, поранили 4 цивільних осіб і 3 працівників міліції. Потерпілим надається необхідна допомога. Один з цивільних і один правоохоронець перебувають у важкому стані. Нещодавно мені стало відомо про загибель однієї з цивільних осіб. Артеме, зараз то наразі, власне, жертва – одна людина загинула, так? Я просто, вибачте, уточню цей момент. Так? У разі відмови до злочинців буде застосовано силу, згідно з чинним законодавством. МВС наполягає, що держава повинна давати найрішучішу відсіч усім проявам збройного бандитизму, де б вони не були і чим би вони не прикривалися. Так, зараз відомо про одного загиблого, одну цивільну особу. Скажіть, будь ласка, от є така інформація, що це розбірки між правим сектором і людьми народного депутата Михайла Леньо. Чи ці дані підтверджуються і чи є якась офіційна інформація з цього приводу? Причини того, що сталося, будуть встановлені слідчим шляхом. Зокрема, і деталі, хто, до кого, чого. Зараз мова йде про завершення спеціальної операції. І для цього, згідно наказу міністра, виділений спеціальний спецназ Національної гвардії, спецпідрозділ. Хто був причиною, що стало причиною, будемо розбиратися вже потім. Зараз головне – це завершити цю спецоперацію з найменшими наслідками. Артема, якщо спецоперація близька до завершення, то наразі вже є затримані? Спецоперація зараз триває. Тобто вона фактично триває. З'являється інформація, знову ж таки, дані, що бандити відмовляються складати зброю і кажуть, що стоятимуть до кінця. От тут, от, ну, який прогноз ваш, яка от тут от є інформація? Можете підтвердити от цю? Прогнозів ніяких давати не буду. Повідомлю, що з ними йдуть переговори. І МВС задіює всі належні сили і засоби для того, щоб завершити цю спеціальну операцію. Дякую вам. Дай Боже, аби швидше, ефективніше змогла спрацювати міліція. І дійсно, справа була вичерпана. Спасибі вам за те, що знайшли час поспілкуватися із нами. Будемо сподіватися, що зможемо звернутися до вас по уточненні інформації. І погарні новини вже найближчим часом. З нами на зв'язку був речник МВС України Артем Шевченко. І ми продовжуємо. Я нагадаю, що при в'їзді до Мукачева заблоковано дорогу до міста. Люди, озброєні автоматичною стрілецькою зброєю, відкрили вогонь в районі Червоної Гірки. Внаслідок стрілянини вже є загиблі. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Було чути постріли автоматів та вибухи бойових гранат. Повідомляється також, що два основні виїзди з міста заблоковані. Окрім того, жителі 5-поверхівок, які розташовані біля в'їзду з міста, повідомляють про пожежу на одній із АЗС. Ну, а також видання «Голос Карпат» повідомляє з посиланням на очевидців, що стрілянину вчинили бойовики з символікою правого сектору. Ну і, власне, зараз ми додзвонилися до речника правого сектора Артема Скоропадського. Добрий день, Артеме. Да, добрий день, слушаю вас, Мілатина. А скажіть, будь ласка, що ви скажете з приводу ось таких от закидів до правого сектору? Сьогодні в Закарпатті була просто цинічна попытка местной так называемой бывшей еліти уничтожить закарпатське відділення правого сектора. Бойовики бывшего депутата от партии регионов Ланьо, руководители местной милиции, которые по сути подчиняются Медведчуку, попытались уничтожить местный правый сектор. Два человека-активиста наших убиты цинично.
мы видим, что снова возвращаются так называемые тетушки, спортсмены, как их угодно можете называть. По сути, это циничное кровавое нападение на правый сектор Закарпатья. Естественно, что у нас там есть свой запасной батальон, который, естественно, не дал себя уничтожить полностью. Мы дали отбой этим людям, но то, что происходит сейчас, это можно сравнить с тем, что вот реакция поднимает голову. Мы видим, что мы знаем этого депутата, он крышует там наркоторговлю, он судился за попытку изнасилования, он бывший регионал, и понятное дело, что правый сектор, который наводит порядок не только в Закарпатье, но и по всей Украине, ему там не выгоден. И мы знаем, насколько сильны позиции всяких там недобитков Медведчука в Закарпатской области, и правый сектор им там сильно мешает. Вот сегодня была просто попытка физического уничтожения правого сектора в Закарпатье. То есть это возмутительное событие. Мы, безусловно, требуем снятия депутатской неприкосновенности с этого депутата. Мы, безусловно, требуем расследования того, что происходит, и немедленного ареста всех, кто виноват в этом кровавом побоище, и в том числе милиционеров Закарпатской области, которые крышуются Медведчуком, и полностью расследование того, что там произошло. Потому что мы не позволим, чтобы активисты правого сектора, большая часть которых сейчас находится на войне, физически уничтожали в районах, в областях, за то, что они пытаются навести порядок в областях, в городах, в селах. Мы как наводили порядок, мы так и будем наводить порядок. И такие случаи, которые сегодня произошли, нас не остановят. И пусть ни Медведчук, ни этот депутат, ни кто-то еще, ни закарпатские там всякие руководители милиции, которые получают зарплату в конвертах от Медведчука, не думают, что мы остановимся и перестанем наводить там порядок. Там не будет ни контрабанды, ни сепаратизма, ни бывших депутатов от партии регионов, ни призывов пророссийских призывов. Мы там наводили порядок, будем наводить порядок. Закарпатье, так же как и Донецк, и Луганск, это Украина. И никакого сепаратизма, бандитизма и контрабандизма там не будет. Я это обещаю. Тобто ви кажете, двоє ваших людей загинули, а є інформація, що четверо загиблих, інших двоє – це ці провокатори, як ви кажете, тітушки? Поки що, на жаль, немає цієї інформації. Я думаю, через час або півтора я зможу вам точно сказати, хто є. Ну, я говорю точно, що, да, коли на нас нападали, ми, звісно, пытались відбитися, тому що наших просто фізично вбивали на вулицях мирного міста. Як це відбувалося? Це прийшли саме там, де дислокується правий сектор, чи просто на вулицях підстерегли хлопців? Як це відбулося? Є запасний батальйон. У нас, ви знаєте, що добровольчий український корпус правий сектор – це не тільки 5-й і 7-й батальйон, які воюють, це і запасні батальйони, які знаходяться в мирних містах, але вони проводять тренування. Проводят мобилизационные сборы, призывы людей для того, чтобы они отправлялись на фронт, и тренировки, конечно же. Вот. И, соответственно, вот возник конфликт между этими бандитами и патриотами, которые готовы были отправиться на фронт. А уже встановлені особистості цих бандитів, як ви кажете, вони місцеві чи якісь чужі люди, які потрапили? Безусловно, это местные бандиты, которые подчиняются депутату Ланьо. И представители милиции, которые подчиняются Медведчуку, потому что так до конца полноценная иллюстрация в МВД проведена и не была. О чем мы говорим, говорили и будем говорить. Это, кстати, тоже вопрос к руководству МВД, почему в областных руководителях сидят те люди, которые напрямую получают зарплату от сепаратиста Медведчука. Тобто ваші наступні кроки, ви просто завтра будете писати якісь заяви до міліції? Зараз, во-первых, йде ще противостояние, і ситуація міняється кожну минуту. Тобто я вам розказую те, що відбувається на, там, скажем, 17 часов 20 минут. От, що буде далі, нічого предугадати. Навіть досі протистояння, тобто досі навіть і постріли лунають? Ні, стрільби там вже нету, але как бы, ситуація поки що все одно там дуже неспокійна. Як відреагували правоохоронні органи? Миттєво? Вони з'їхалися? Що відбулося? Правоохоронні органи, все їх руководство підчинено сепаратисту Медведчуку. Соответственно, вони не можуть ніяк не реагувати. Це антиукраїнські елементи, місце, яке в тюрмі. Соответственно, надежды вообще никакой нет. Соответственно, мы, естественно, надеемся на реакцию со стороны Киева, со стороны не только МВД, но и Службы безопасности Украины, которая должна заниматься такими вещами, когда в руководстве областных управлений Министерства внутренних дел сидят люди, которые подчиняются откровенному сепаратисту. Тобто милиция не реагує. Що ви далі робили? Ви зверталися, можливо, в МВД, я не знаю, то там в Київ, дзвонили? Можна я повторюсь еще раз? Ситуация еще пока что продолжается. Вот. Что будет дальше? Будет видно ближе к вечеру. Пока что этот конфликт не разрешен.
До Авакова, можливо, ви не збираєтеся зараз звертатися? Ми збираємося обращатися к руководителям всіх силових відомств для того, щоб, безусловно, цей конфлікт був самим ближайшим образом розрішен, і щоб руководителі того всього безпреділу, який твориться на Закарпатті, були арештовані і передані суду. У Мукачевому заблоковано один із під'їздів до міста. Озброєні люди вели вогонь зі стрілецької зброї, є загиблі та поранені. Стріляли на території спорткомплексу «Антарес». Очевидці кажуть, озброєні особи назвалися правим сектором та захопили територію. Їм почали чинити опір люди народного депутата Василя Ланя. Спочатку стрілянину відкрили на трасі Київ-Чоп у районі однієї з АЗС. Там здійнялася пожежа. Рух по вулиці Данила Галицького обмежено. У Мукачевому оголосили план перехоплення. На місці працюють правоохоронці. За попередніми даними, є 7 поранених, жертв двоє. Утім, медики інформацію уточнюють. Президент Петро Порошенко доручив негайно роззброїти та затримати злочинців. До міліції Мукачева поступило повідомлення, що невідомі особи, які називаються правим сектором, перекрили одну з вулиць міста. На місце події виїхали оперативна слідча група, керівництво відділу міліції, їх зустріли пострілами. Після того було повідомлено керівництво у МВС, оголошено відповідні заходи, тривогу, виїхав на місце начальник УВД. Автомобіль екстерно-криміналістичної служби, який виїхав на місце пригоди при в'їзді в місті Мукачево, був обстріляний з території заправки. Внаслідок чого правоохоронці отримали травми. Зараз триває операція по затриманню. Ранена 4 робітника міліції при в'їзді в город Мукачево.